Слава Богу! Ви добре зробили, що прийшли в Дім Божий на вечірнє служіння, в неділю ввечері. Хай вас Бог благословить. Я буду читати місце з Писання. Це Євангелія від Луки, 10 розділ, з першого вірша по третій. Такі слова. Після того призначив Господь і інших 70, і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти. І промовив до них: «Хоч жниво велике, та робітників мало, тож благайте Господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє. Ідіть, оце посилаю я вас, як ягнят, між вовки». Звертаю вашу увагу на другий вірш, а особливо на слова, які написані так: «Хоч жнибо велике та робітників мало, тож благайте Господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє». З цього вірша якби стає зрозуміло, що для Бога потрібні працівники. Для Бога потрібні люди, які будуть працювати на Його ниві. Для Бога потрібні, можна сказати, робочі руки. Для Бога потрібні ті, хто буде робити Його справу. І те, про що я хотів би поговорити зараз з вами перед молитвою, це те, що кожен із нас особисто, ми потрібні Господу. І ми в Біблії знаходимо дуже багато прикладів, де Бог використовував, вибирав певних людей для певної місії і використовував їх в житті цілих народів навіть. Давайте згадаємо того самого Мойсея, як Бог його вибрав для великої місії, щоб вивести ізраїльський народ із Єгипту. Давайте згадаємо Ісуса Навина, який після Мойсея взяв його діло і вже вводив ізраїльський народ в землю обіцяну. Зачитаю ще один вірш з книги Ісуса Навина, вибачаюсь, повторення закону. Третій розділ, 28 вірш. Бог говорить до Мойсея і говорить до нього такі слова. Написано: «І наповми Ісуса, і зміцни його, і укріпи його, бо він перейде перед цим народом, і він зробить, що вони посядуть той край, який ти побачиш». Дуже цікаві, особливо для мене, стали ці слова. Для себе так думав. Думаю, Господь може для Ісуса відкритись, так? І він для нього відкривався і говорив особисто до Ісуса Навина, говорив для нього, щоб він був твердим і непохитним, але перед цим чомусь Бог говорить до Мойсея, що ти напоуми Ісуса, ти йому розкажи, ти його навчи, настав його в моєму ділі, щоб він був зміцнений, щоб він був міцний в мені. Я собі думаю, для чого от це потрібно було? Можливо, потрібно було б для Ісуса тільки слів від Господа. Але ні, чомусь Бог робить так, щоб сам Мойсей, так як просто людина, міг Ісусу розповісти з власного досвіду, можливо, або ж просто наставити його, напоумити, навчити його, для того, щоб він був міцний у Бозі і міг би далі виконувати діло Боже. Я для себе зауважую, що наскільки важливо той момент, коли ми один одного підбадьорюємо, коли, можливо, нас Бог використовує для когось, щоб ми йому сказали добре слово, щоб ми його підкріпили в тому чи іншому ділі чи в служінні. І це є дуже добре, і це є благословенням для людей. Кожен з нас потрібен для Господа. Не ми всі потрібні для Господа, хотів би я зауважити, але кожен із нас особисто, бо ми всі, це так узагальнююча така фраза, ми всі церква Його, ми Вселенська церква, але щоб кожен із нас подумав, що кожен із нас потрібен для Господа особисто. І Бог хоче і може нас використовувати. Ми також бачимо у прикладі в Біблії не один приклад, як Бог брав людей для того, щоб вести свій народ, або ж настановляв, до прикладу, Самуїла згадати, згадати Давида, згадати того самого Йосипа,
як Бог брав певних людей і через певні обставини життя їх проводив, але потім ці люди, вони ставали ключовими в історії ізраїльського народу, і про них записано в Біблії. Можливо, кожен із нас, він не буде ключовим в історії українського народу, а можливо, не буде ключовим в історії цієї церкви, але кожен із нас, ми можемо стати, знаєте, такими ключовими людьми в долі інших людей. Десь сказане слово, якась хороша справа, або ж якась допомога, або ж молитва за когось. І це може бути дуже важливим в житті тих, за кого ми це, за кого, можливо, молилися, або комусь, можливо, допомагали. Я думаю, якщо кожен із нас згадає своє життя, то в нас в житті є такі люди, да, які, можливо, десь нас підбадьорували, десь нас заохочували, або навпаки в чомусь наставляли, і вони є в нашій пам'яті, вони ніколи звідти не струться, бо це є такі ключові моменти, коли Бог через них щось до нас говорив або якось нас направляв. Я хочу до цього сказати, що щоб ми це розуміли, що ми є потрібні для Господа, і Бог може нас використовувати як свій інструмент. Якщо згадати про Тимофія, наприклад, так? Тимофія, ми з Писання, Тимофій, про якого пишеться, де є апостола, післання апостола Павла до Тимофія. Про Тимофія ми знаємо, так? Ми про нього багато проповідуємо, говоримо із післань до нього, але от він є таким ключовим, так, ключовою людиною. Але на початку цих послань говориться про його маму і про його бабушку. Вони стали ключовими в його житті, в житті Тимофія. Тому що там говориться, що та віра, яка була в них, яка передалась від них до Тимофія, вона є в нього, і вона є сильною в Бозі. І ці люди, вони стали ключовими в житті Тимофія. Вони, можливо, не стали ключовими такими, знаєте, людьми в історії християнства, але Тимофій став такою людиною. І Бог використовував його бабусю і маму для того, щоб його віра була сильною в Бозі. Хочу також зачитати ще одне місце писання. Це записано в книзі Єзекіїля, 22 розділ, 30 вірш. Один вірш. Говориться так. І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. І з цього вірша ми розуміємо, що Богу потрібні люди. Бог шукає людей, які будуть готові повністю віддатися для нього, бути йому покірними. І Бог шукає тих людей, яких він зможе взяти і просто використати для своєї справи. Можливо, для підтримки інших, або ж для спасіння інших людей. І як важливо нам, коли Бог, можливо, стукає до нашого серця і побуджує нас на якусь справу, важливо, як Ісаїя, ми знаємо хороший приклад, коли він почув голос Божий, то він сказав: «Ось я, пішли мене, Господи». Як важливо нам бути такими людьми, як Ісаїя, що ми були відкритими для Господа і розуміли, що ми потрібні для Бога, що ми можемо бути корисними для Нього, що ми можемо бути корисними для своїх братів, сестер і принести плід в своєму житті, але і не тільки в своєму житті, але й в житті інших людей. Хай Бог нам в цьому допоможе, нам це розуміти, нам так поступати і виконувати волю Божу в своєму житті. Амінь. Помолимося.